Вітаночки, мінські монтажне хасло. Ваша любимая рубрика «Огляд усілякої фігні, яку я набив». Приїхав я собирать шити, і мені потрібно порізати ось такі ось нульові шинки. І для цієї справи я набив ось таку реч. Міні-болгарочку на 12 вольтів. Не буду називати артикула і витворцю, який тут був написаний. Скажу тільки одно, що знайти її можна на фіолетовому сайті у пошуку міні-болгарочка или міні-УШМ. Ну а ми зараз з вами поглядимо, як вона пілує. Ну что я могу сказать, для своих 70 рублей довольно нетренно. Комплект был это вот такая УШМ, где вот такие батареечки и зарадная. Единое, что она была на 1 ампер, и я вирішив набыть на 2 ампери. Ось, ну и диски так само замовив. Все остальное йшло по стоку. Не ведаю, як вам, мені сподобалося, нікому нічого не раю, у кожного своя голова на плечах. Просто майте на увазі, що такі інструменти існує. Адіос.